Служити, а не вчитися. У Раді зареєстрували законопроєкт про скасування відстрочки для здобувачів другої вищої освіти. Йдеться безпосередньо про чоловіків за 30. За інформацією Міністерства освіти і науки, у 2019-2021 студентів віком від 25 років і старше було близько 40 тисяч осіб. Однак уже у 2022-му таких здобувачів стало понад 106 тисяч. Цьогоріч цифра також наближається до сотні. Що зараз серед цих 60 тисяч студентів є такі, які, маючи вищу освіту, вступили на нижчий рівень освітній по іншій спеціальності. Тому я запропонував, щоб люди, які навчаються, по-перше, от якраз в послідовних видах освіти, рівнях освіти, вони мали право на освіту, на відстрочку від призову. І ті, хто вступив на другу, третю, четверту вищу освіту після 30 років, таким правом на відстрочку скористатися не могли. Таким чином планують прибрати лазівку для відстрочення від мобілізації. Проте, за словами юристів, нардепи не врахували наступні нюанси. По-перше, статтю 53 Конституції України про право на освіту та статтю 64 про неможливість обмеження цього привілею під час воєнного стану. Я так розумію, що доценту невідома і стаття 58 Конституції України щодо дії законів у часі, які не мають зворотній дії в часі, окрім обставин, які пом'якшують відповідальність особи. В подальшому така дискредитація українських чоловіків, українських військовозобов'язаних може призвести до дуже великої соціальної напруги у суспільстві. І воно може призвести до розладу всередині країни. Чи перериватимуть навчальний процес вступникам 2022-го, коли про законопроєкт і мови не було, незрозуміло. Чи буде перериватися це навчання? Оце от питання поки що. Хоча за логікою воно не повинно перериватися. Тобто буде заборонено там переходити на навчання, яке після того, як вступить в дію цей закон. Міноборони до флешмобу змін доєдналося. Там скасували список хвороб, за якими видавали білі квитки. Тепер ВЛК допускатиме людей із такими недугами, але зазначатиме, де і на яких посадах вони можуть служити. Відстрочку ж від призову за станом здоров'я даватимуть на рік, після повторний медогляд. Усі попередні рішення ВЛК переглянуть. На превеликий жаль, дехто вирішив скористуватися можливістю виписувати собі документи на непридатність до армії, то є абсолютно ситуацією прикрою під час війни. Причому для того, щоб не ускладнювати якісь процеси, були такі кричущі випадки, коли людина записувала наявність одної нирки, і казали, що це нормальна ситуація, ніхто не передав. З урахуванням сучасного обладнання, яке на сьогоднішній день є, я можу сказати, що всі люди, які мають одну нирку, без операції, це ж не якась тибетська медицина, що у вас, не перебуваючи ніде на стаціонарі, ви чомусь вирішили, що у вас вже нема нирки. Таких багато випадків. Однак, за словами юристів, стригти усіх під одну гребінку несправедливо. В Україні існує презумпція невинуватості. Однак президентом було заявлено, що Конституція у нас наразі на паузі. Тому я так розумію, що також презумпція невинуватості буде скасована, і всі заочно стають злочинцями. Всіх заочно підозрюють в підробці документів, в підробці своїх медичних показань, в зловживанні лікарями. Це є неприпустимим. Це не всі новації. З 1 жовтня жінки з медичною або фармацевтичною освітою мають стати на військовий облік. Сніжана Мазур, Станіслав Романюк. Новини 33-й телеканал.